Доля щонайменше 10 лижників, яких накрило лавиною в горах Швейцарії, досі невідома. Станом на тепер з-під снігової товщі вдалося дістати 4 людей. Один із постраждалих у вкрай тяжкому стані. Лавина зійшла напередодні на альпійському курорті Кран-Монтана. Як пишуть місцеві ЗМІ, цю трасу відкрили для катання, жодних попереджень про небезпеку з СУВу не оголошували.